Щодня у світі трапляється щось добре, цікаве та важливе. Нові відкриття, нові ліки, нові досягнення, нові перемоги. Позитивні новини на КРТ. Без політики, без негараздів, без стресу. Дізнавайся про нове та відпочивай душею разом з нами. Іноді навіть коли є бажання, доставити допомогу буває непросто. Але той, хто дійсно хоче допомогти, завжди знайде можливість. Адже багатьом людям ця допомога вкрай необхідна. І лише вона може подарувати надію або врятувати життя. Зробити це дуже легко. Лише одна ваша СМС на короткий номер 88007 може змінити долю інших людей на краще. Допомагай вже зараз. Українська біржа благодійності. Я би дуже хотіла, щоб от не було дітей до малютків, щоб всіх дітей до малютків були батьки. Це так, так вообще, щоб все були з людьми. Мені так росниця буде, коли думаю, що я так шалюнький, що я так приношу до мами. Родители были, мама, там, папа, чтобы они были хорошими. Ну, сначала, чтобы мы всегда были все вместе и семью. Це та сім'я, яка бере тебе з чистою совістю, що вона не має наміру брати тебе за щось. Ну, що вона розуміє, що потрібна комусь, от, наприклад, її допомога потрібна комусь. Ну, я би хотіла попасти в сім'ю, тобто, щоб кого-то з родителів називати там, мама, папа. Ну, просто, щоб почувствувати, що це таке, наприклад, дом. Я хорошо себе веду і жду маму. Скільки живе людина? Що вона залишає по собі? Ми ще діти, але вже усвідомлюємо, що саме нам успадковувати цю планету. Скільки живе людей? Чи не бачить зворотній бік медалі, що називається цивілізація? Звичайна пластикова пляшка розкладається більше 400 років. 4, 5, 6 людських життів. Неважливо. Щороку у світі утворюється більше сміття, ніж народжується дітей. У гонитві за розвитком людство йде по головах своїх нащадків. Навіщо ми намагаємося поховати планету, що подарувала нам життя? Це нелогічно. Прокидайся, живи еко. Еко – логічно. Тож ми продовжуємо програму «Прайм аналітики». Цієї години зі мною у студії політичний експерт Ярослав Макітра. Вітаю вас. Та політичний експерт Валерій Клочок. Вітаю вас. Вітаю. Найближчим часом поговоримо про таке. Коломойський впевнений, що поверне приват. Обмін всіх на всіх може відбутися уже цієї неділі. Нормандську зустріч українці назвали «Подією року». Київ і Донбас обміняються полоненими у неділю, 29 грудня. Про це пишуть російські ЗМІ з посиланням на власні джерела. За їхню інформацію, обміняти планують близько 200 осіб. Про формулу «всіх на всіх» до кінця цього року домовилися на зустрічі у Нормандській четвірці у Парижі. Щоправда, близько 40 осіб відмовилися наразі від обміну. Йде уточнення списків. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, пане Ярославе, як ви вважаєте, в принципі, чи нормально, якщо от ми міняємо українців на українців? Зараз у цьому обміні, я так розумію, нема росіян чи яких там інших національностей. Тобто, як ви це можете прокоментувати?
Ну, побачимо насправді на виході, як буде, бо часто були росіяни, тобто не більшість там, але певна частина була так, громадян Росії, які перебували на території України. Ну, їх зараз побачимо. От попередній обмін всіх, по суті, виміняли. Ну, я розумію, там декілька громадян ще було, побачимо, можливо, нікого не буде так. Але як, ну, якщо дивитися з точки зору права, Конституції, так, ну, насправді десь краще не дивитися. Громадяни, ну, України видаються іншій державі по своїй суті, якби так, якщо ми говоримо про Росію, там так. Ну, вони не в Росію, вони в Донбас. Попередні обміни, які в нас були, тобто були в Росію, так. І зараз, ну, тут справа це, якщо дивитися по суті. Якщо дивитися юридично, ну насправді це ж не видача. Юридично це зміна запобіжного заходу або там помилування і так далі. Громадянин вільний в пересуванні. Просто він повинен з'явитися в певний час для продовження слідчих дій. Зрозуміло, що вони не повертаються. Принаймні таких випадків немає, так ніхто не повезло суду і так далі. І фактично вони залишаються в розшуку там. Або якщо не було там процедури чи помилування, чи завершення там терміну. Тому і з одного боку, ну, можна говорити, що це десь порушення там і так звичайно, ну, але є інший бік медалі, що мається на увазі. Знаєте, громадяни, які порушили, в принципі, тут закон, і якщо за допомогою цих громадян дається повернути когось на звідси, сюди повернути, так, на територію підконтрольну, ну, і громадяни, які не заперечують, щоб звідси поїхати, ну, зрештою, я не вбачаю в тому величезної проблеми, особливо, як ми говоримо в рамках України, так, що ми говоримо з Росії, трішки інша історія. Тому, і взагалі, ну, скажімо так, тут же в чому справа, бо дехто там, знаєте, каже, там, ну, терористи, там, вбивці, там, це все, зрада і так далі. Звичайно, це неприємно, це неправильно, але ми визволяємо, в тому числі, і громадян, які там перебувають, взагалі незаконно утримувані на території України незрозумілими групуваннями. В даному випадку, повторюсь, ми віддаємо громадян, які залишаються під слідством, як правило, і проти них є термін. Більше того, вони не зможуть сюди, по суті, на підконтрольну частину вже повернутися. А так, могли б спокійно відсутні термін і жити далі тут. Будуть реалізовані, то вони фактично повернуться, але коли мінські домовленості будуть реалізовані? Повернуться так, звичайно, це, якщо там, скажімо, буде, як ви кажете, реалізовані мінські домовленості, тобто, коли Київ відновить контроль над цими територіями, так, в якому вже виглядає окрема історія, тоді, звичайно, ну, буде якби інша історія. Зараз також формально вони залишатимуться значна їхня частина на території та України, але ну, ситуація виглядає такою. Я думаю, що, в принципі, це складний, непростий процес, можна там багато знайти юридичних, різноманітних заковирок, але ну, інших варіантів ну, складно зараз знайти, як виходити з тої ситуації ще є. Дякую, пане Валерію. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію, що нормально, з вашої точки зору, коли українців міняють на українців, і це називають просто обміном і все. І якщо навіть дивитися, що їм просто змінюють запобіжний захід, але ж вони не отримують свободу після зміни запобіжного заходу, їх співробітники Служби безпеки транспортують до якогось певного пункту та передають на ту сторону. Тобто це, от з вашої точки зору, як це можна, в принципі, охарактеризувати з юридичної та з моральної точки зору? А тут юридичної точки зору немає. Нам треба її просто відкинути, тому що ми ж з вами не виступаємо в ролі суддів, чи сьогодні там не можемо оперувати цією ситуацією з позиції там цілісності держави і відсутності війни. Тому що фактично ключовим визначальним фактором є війна. Як ми можемо говорити про якусь юридичну складову в цій частині, коли нам треба фактично ну, припиняти війну? А це один із елементів – припинення війни. Тому що є територія, яка не підконтрольна нам, ми нічого там зробити не можемо. Є люди, які там утримуються. Це фактично полонені. А ми в цій частині фактично зараз намагаємося ну, не те, що там обміняти, це, ще раз, в моєму розумінні, це один із кроків, який приведе у нас до припинення війни. Не так швидко, звичайно. В якому форматі – це інше питання. Ми зараз про формат не говоримо. Тому, ви знаєте, ставите питання, а чи це нормально? Це нормально. От реально це нормально. Давайте тут юридичну складову відкидайте. Трохи є відмінність, як на мене, від історії з обміном першим, який був з Росією, тому що там ну, відбувалося юридичне очищення, бо тут міждержавні зв'язки. А нині це просто ну, намагання ну, хоч якось пояснити, там, чому да, це відбувається. Тут є прецедент такий доволі цікавий. Фактично ми цими переговорами визнаємо, точніше обміном, перепрошую, цим обміном визнаємо сторону переговорів так звані квазіреспубліки. Це буде продукуватися. І так є. От. А в мінських домовленостях воно так же ж і написано. І це у нас не новина яка-небудь. У нас перемовини із представниками цих квазіреспублік були ще з 2014 року. Вони ж нікуди не подівалися, просто весь час замовчували, коли в Мінськ приїжджали представники так званих ЛНР, ДНР,
кожна зустріч, вони там були, але це не говорили. Про це почали говорити лише вже після того, як у нас відбулися останні президентські вибори. Тому в цій частині я, ну, чесно кажучи, нічого дивного не бачу, особливо, ну, знаєте, ну, не те, що мене там не вражає, але якоїсь до певної міри оскомина є стосовно того хайпу, який сьогодні розганяється довкола обміну беркутівцями. Там, наскільки я читав, то так і не зрозуміло, вони там погодилися обмінятися, не погодилися, я не знаю остання інформація, але, мовляв, це якась там катастрофічна зрада. Давайте тоді згадаємо історію з Цемахом, якого передавали в Росію, так? Також громадянин України. Угу. Якщо я, ну, моя позиція, якщо стосовно цих беркутівців відібрали докази, наскільки я знаю, їм же судову вироку так до цього часу не оголосили. Ну, фактично, вони вже 12 років по закону Савченко відбули у СІЗО. Тобто, ну, це фактично найтяжче немає, але все ж таки 12 років, знаєте, в них є за плечима. Для мене, якщо ми говоримо вже з точки зору, ну, правової, то логічним завершенням процесу має бути судовий вирок. Судового вироку нема з якихось причин. Покази відібрали вже неодноразово, допитали 100 разів. Якщо в цій ситуації є можливість їх обміняти на наших хлопців, які там, ну, дійсно на підвалі, це треба зробити, це треба забрати. Ми все рівно там, подобається нам чи не подобається, але ми будемо якісь робити кроки, да, на зустріч так званим цим квазіреспублікам. Дякую. Останній момент. Так. Подивіться, показова картинка. Міст у Станиці Луганській. Збудований, новий, гарний, з однієї сторони прапори України, з іншої ЛНР. Факт? Факт. Невизнані? Невизнані. Республіки, вони себе вважають республіками. Перемовини вели? Вели. Тому рухаємося. Да, неприємний сценарій, але рухаємося до нього. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас в ефірі. Так, вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Добре. Скажіть, пожалуйста, чи можна навести порядки, не знавши, що таке закон, і для чого об'явлена свобода? От я предлагаю познайомитися з вашим аналітиком, політиком, з нарушеннями, і за чого встановлен на життя для всього міра. Погано було чутно. Я хотіла би просити, чи не знайдуться у вас політики или аналітики, які познайомилися з тими нарушеннями, із-за чого встановлена життя для нашого кабінету міністрів і всіх руководителей, судов, прокуратури, щоб не судили, хто кого хотів, а щоб був суд для вищестоящих інстанцій. Дякую. Я так розумію, що все ж таки йдеться щодо відповідальності топ-чиновників, так, чи не оцих людей, які виконували накази. Тобто, я так розумію, якщо ми беремо Берку, то там немає людей, які віддавали накази. Там фактично вони захищали Конституцію та закон України, і за це їх вже фактично по закону Савченко 6 років, там фактично 12, вони вже відсиділи. І їм точно не поверне ніхто цей час. І дійсно такий прецедент є, має місце. І от як вам просто прокоментувати, коли все ж таки у нас в Україні щодо людей, які фактично, можливо, скоювали державну зраду, можливо, військові злочини вчиняли, тут Крим кудись от без жодного пострілу кудись відійшов. Ну, тобто, коли будуть, з вашої точки зору, ці всі процеси? Багато процесів, очевидно, їх не буде, це залишиться все-таки на суд історії. Така логіка політики, логіка революційних дій, так? Той, хто виграє, той, в принципі, десь і пише історію, назвімо це так. Тому не думаю, що там буде всі крапки розставлені, але раніше пізно, якщо ми говоримо про судову систему. Якщо ми говоримо там історичні оцінки, ну, очевидно, це може бути розставлено в майбутньому. Що стосується там конкретно справи Беркутівця, ну, там справа їм інкримінується вбивство, тому там немає сроку давності, там і термін може бути, в принципі, теоретично довічний. Там дуже дивно слідство. Експертиза, що спочатку пройшла, показала, що з їхньої зброї нічого не стріляло, потім така ж експертиза проводиться через рік і виявляється, що вже стріляло. Ну, тобто, дуже певний низький рівень довіри був до дій пана Горбатюка. І
Є припущення, що дуже багато було сфальсифіковано чисто для того, щоб тримати хлопців у в'язниці. Ну, не знаю, я настільки глибоко не знайомий по конкретним прізвищам, по конкретним беркутів, але те, що стріляли і стріляли зі сторони Беркуту, і ці постріли були, і вбивства були, це очевидний факт. І кожен, хто там був, це бачив, і, в принципі, там не справа в слідство встановити, хто це, як конкретно і так далі. Це я погоджуюсь, там різні варіанти. І, знову ж таки, різні обставини навіть тих же пострілів. Тобто, одна інша справа там захист, інша справа, ну, просто стріляти, знаєте, там по... Вибачте, як в тірі, там, так, чи на полювання, так по людям. Тобто тут різні варіанти, різні абсолютно, навіть ну, ті вбивства, так неприємно про це все говорити, але там абсолютно різні можуть бути мотиви навіть тих, хто стріляв і дій. Тому все це треба, звичайно, встановлювати. Просто зараз я б, ну, не, чого б я не хотів, знаєте, от йде таке заговорення, є одна сторона і інша. Так? Тобто одні стверджують, ми там жодним чином на ніяких насильних дій не було, тільки по нас стріляли, все, крапка, питання закрите. А з іншої сторони теж. Самі себе перестріляли, знаєте, 100 людей. Ну, абсурдність, тому що були певні дії, звичайно, і з цієї сторони, тому були коктейлі, молото і все інше. Ми бачили, чому, як, це окрема історія. І були насильні дії звідси, і були застосування зброї. Якщо постріли в голову в центрі міста, це є необхідна міра захисту, дотримання державного там ладу, вибачте, по людей без зброї, то це неправильно. Тобто це однозначно є перевищення як мінімум. Ну і хтось міри. Все ж таки, от майже хто 50 правоохоронців вже теж знищує. Абсолютно, абсолютно. Також є, звичайно, з цієї сторони загиблі. Тож різні варіанти, ну, якби різні історії, десь і пострілами, десь і не пострілами. Тому там справа просто в тому, ну, повторюю, що в цій справі, ну, от, власне, які, називаємо так грубо, який режим і перебуває при владі, в принципі, десь туди і буде йти слідство. А вже в історичному розрізі, можливо, будуть поставлені певні історичні оцінки, можливо, десь якісь не всі, але певні там навіть і юридичні. Ми бачимо по справі, наприклад, в Литві там зовсім недавно виносили з вироки, так що по подіям початку 90-х і так далі. Але точно, кажу, ну, повторюсь, до чого я б не зводив цю дискусію, виправдовувати, знаєте, там, ну, вбивство в центрі міста і говорити, що це... Так само, знаєте, як кажуть, бездоказово, що стріляли ці конкретні, але оце, що самі в себе, знаєте, ну це доказово чи не. Ні, є факт, загинули люди, і вони загинули конкретно від пострілів. Це встановлено і це видно. Хто і як, і далі. Ну, вже потрібно, звичайно, в деталях розбиратись, тому що не всі, хто стояли на посту, не всі стріляли, очевидно, так, і так далі. І мотиви, повторюсь, могли бути різні тих людей для дій, маю на увазі для правоохоронців. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Пенсіонер Юрій з Краснодона. От я хотів по обміну пленними. От нам, коли показують, ми завжди, от этот момент передачі, ми завжди удивляємося, які вилічені ребята, українці, з такими баулами віддають їх, а наших виносять на носилках з вибитими зубами, з переломаними руками. Так хто бандити? От ви говорите, що ми бандити, сепаратисти. В 14-му році так взагалі дзвонили матерям пленних, ну, які попали в плен. І матері приїжджали і забирали своїх дітей з больниці. Так просто хто це. Почему-то об этом ніхто не говорить, не дзвонить. Які ж ми бандити? Дякую, пане Валерію, як можете відповісти нашому глядачу. Це з Краснодону, з непідконтрольної території. З непідконтрольної території. А що я можу коментувати ці ситуації? Він надзвонить з непідконтрольної території і каже, що їх вбивають. Ну, в нього така позиція. Що я можу прокоментувати? Вибачте, мені просто якось так цікавий цей дзвінок, скажу вам відверто. Ну, все ж таки, добре, що нас мудрі дивляться. Ні, так добре, звичайно. Я ж не заперечую, що добре. Ну, що я можу йому доказати, так? Ви хочете, щоб я прокоментував, ну, людина, яка не під контрольній території? Я розумію його бачення. Я так розумію, що питання стосується до того, що... Ну, в його розумінні, українців ніхто не чіпав, так? А от, ну, українців як українців, а українців на тій території, їх всіх чіпають, розумієте? От такий цікавий момент. З цієї сторони, яка от ніхто не загинув. Ну, дискусія, вона погоджується. Я погоджуюсь, що дискусія, ну, скажімо так, безсенсовна абсолютно, але лише маленьку ремарку скажу, якщо вже такі пішли епітети, людина нас слухає, так? Про розпоротими животами і викраденими людей в центрі міста, яких потім знаходили і так далі. Фактів предостатньо. І жахливих речей. Да. Ну, я не знаю, з іншої сторони я не бачу. Якщо є продемонстровані факти, коли українці, так, якщо так ми ділимо, так, з підконтрольної частини вчиняли і таким чином ці люди потрапляли на ту територію, будь ласка, ну, ми бачили різні речі. І що стосується там баулів, ну, обмін. Ну, чекайте, от ми бачили навіть в Росію, так, ті, що приїжджали полонені, ну, не полонені, затримані в Україні, ну, з якими ж, власне, виходили з величезними баулами і так
так далі, кого, хто виносив на носилках, де, як. Ну, тобто я не розумію, про що мова взагалі. По-моєму, це якась паралельна реальність абсолютно. Ну, я вам серйозно кажу, я просто не розумію це запитання. От реально, не розумію. Дякую. І у нас є ще один телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір ще. Доброго вечора. Відносно Майдану, так би сказати. Ну що, по поводу Майдана я вам хочу сказати таке. Як на самому ділі, ну, тут не революція йде, а був дійсно державний перевод. Це 100%, ну, звісно, оцінку дадуть люди. Це ваша точка зору, а сформулюйте, будь ласка, своє питання. Так, а питання в мене таке. От говорять, хто винний там Крим подав. Я хочу сказати турчі. Ну як так виконуючи обов'язки ставити такого священника, як отих церков католіців, які ну це смішно. Ви знаєте, хто в церкву ходить, там не можна говорити взагалі там про зброю проти і здати наші території. От він довгий сейчас бути, скажімо, в трибунал по йому довгий піти. Це перше. Я не хочу. От що людина каже. З окупірованої сторони. Людина окупірована. Я не хочу там його підтримувати, що до чого. Ну він правду говорить, що в нас в Україні родинова поліція, тут катують так, я вам говорю, дійсно без зубів виходить. Вашу позицію зрозуміло. Будь ласка, сформулюйте своє питання. А питання таке для гостів. Ваші гості, як ви вітаєте? Чи був державний переворот, чи дійсно революційний? Ваша думка, чесно, не бійте сказати. Дякую. Пане Валерій. Да, питання одне, друге краще. В ефір просто, чи вас фільтрує, хто ці запитання, чи не знає. Ну, так дивно ще. Перший такий ефір. Ну, ладно, разом з тим. На рахунок державного перевороту теза гуляє довго і вперто. Я не вважаю, що це був державний переворот. Чітка відповідь. Це була революція гідності, де загинула Небесна Сотня. Дійсно, за те, щоб Україна йшла в європейському напрямку розвитку. Чітка і зрозуміла моя відповідь. Єдине погано на сьогоднішній день, вкрай погано, бо сьогодні згадували і Горбатюка, так, в цій частині, от дуже, дуже так правильно згадували, в тому, що слідство так і не завершено до цього часу, бо це наштовхує на дуже багато запитань. І тому ось такі запитання від глядачів з'являються. Розумієте? Оце є головна проблема. А говорити, що це був там державний переворот, щось там сталося таке, взяли там все, наколотили, ну, це класно так розганяти. Дякую. Пане Ярославе, як ви вважаєте? Ну, державний переворот, знаєте, коли людина покидає територію України і просить там іноземні війська вступити на територію України, ну, президент, ну, це вважати державним переворотом, коли в тому моменті Верховна Рада голосує і виходить з тої ситуації, в якій перебуває держава. Напевно, це не державний переворот, а в тому числі елементи державної зради. Попри те, що відбувалося на території, попри ці насильницькі дії, які були в центрі столиці. Ну, вибачте, президент покидає... Саме події на Майдані. Ну, звичайно, президент... Року. Ні, ну чекайте, тоді юридичний фактаж. Що значить, ну, що означає державний переворот? Є проголосовані певні рішення у Верховній Раді. Це, до речі, коли це президент органи приїжджає влади. До іншої країни. Ну, чекайте, це не жовтнева революція, так? Це не захоплення органів державної влади, встановлення певного порядку. Це легітимний орган державної влади. Верховна Рада України проголосувала відповідні рішення, так? Про те, що президент не перебуває на території України. Так, звичайно, є питання до юридичної складової. Там однозначно цього просто не було передбачено в Конституції. Але вибачте, коли відбуваються такі події, ворог уже в Криму заходить на територію України, президента в державі немає, ну, треба було, напевне, ну, не знаю, він мав управляти, можливо, з Москви, не знаю, де в той час. Звідки мав управляти президент України, з якої території? Тут, я так розумію, не тому, до чого. Тому тут немає елементів державного перевороту абсолютно. З вашої точки зору, це революція гідності. Ну, я вважаю так, що це революція гідності. Ну, якщо так категорично ставити питання, щодо того, були насильницькі дії чи ні, були зрізати. А якщо можна, от, революція гідності всі кажуть, але от, дуже багато трактувань з цього приводу. Що ви вкладаєте саме в цю, це формулювання? Ну, тобто для мене от, кожна людина, вона щось своє вкладає, чи щось хороше, чи щось погане. От ви що вкладаєте в ці слова? Ну, звичайно, дивіться, ну, це довга, напевно, розмова, спробую коротко. Чому революція гідності, а не Євромайдан, так званий? Тому що далеко не підписання Януковичем там так званого там асоціації. Ну, починалося з асоціації. Ця тема не сколихнула настільки людей. Тобто, скажімо так, якби не було побиття 1 грудня, дійсно цих насильницьких дій з боку цього ж таки Беркута, що це було? Ну, тобто, побиття з декілька десятків людей, ну, таке жорстоке. От, власне, це і призвело. Тобто, поняття гідності. Мало того, що був розвернутий курс, тобто президент Янукович йшов
на асоціації, він розпочав цей курс, він ламав навіть своїх депутатів, ми пригадуємо, як Левченко виступав, Донецько і інші. І тут же робиться розворот без врахування абсолютно ніяких позицій, де розворот в зворотню сторону, і потім людей, які виступають проти цього, їх просто б'ють в центрі міста. Так далі відбувається спротив. І можна це назвати абсолютно революцією гідності, тому що на кожну дію є протидія. Тому не повинна влада застосовувати було елементарно такої сили і розвертати державу в другу сторону. Я вже мовчу, що було перед тим, у 11-му році. Про Крим і так далі. Я так розумію, що революція гідності – це поняття, що на кожну силу є протидія. Це поняття тому, що влада повинна застосовувати адекватну силу і враховувати думку громадян. Цього зроблено не було. Надмірне застосування сили стосовно громадян і розворот країни без врахування думки громадян. Це і є, власне, спротив цьому, і можна вважати революцією гідності. Дякую, пане Валерій. Як ви вважаєте, що для вас саме революція гідності? І які поняття в цьому формулюванні ви вкладаєте? Я просто хочу трохи повернути нас до історії, саме 13-го року, тому що, правильно згадали сьогодні, побиття групи людей, не будемо говорити вже однозначно студентів, бо люблять це ім'я пускати, але там були різні люди, і студенти, і не студенти. І ви знаєте, ще оце безпрецедентне реально тоді побиття на Майдані, воно б і не мало продовження, за великим рахунком. Аби дійсно тоді Янукович не відмовився від підписання угоди. Збурення суспільства саме цим фактом, про що я говорив в попередньому коментарі, було надто великим. Надто великим. І дійсно, що політики, розуміючи це збурення, зорганізували критичну масу людей в центрі Києва для того, щоб виказати свій протест саме не проти побиття студентів, повірте мені, а саме проти непідписання угоди про асоціацію. Тому що, як би там не було, давайте віддамо належне, що навіть при, я вам скажу зараз ключову фразу, при кабінеті міністрів Азарова питань, які розроблялися в напрямку євроінтеграції, ухвалювали законів, було ухвалено більше, ніж при Порошенку. Парадоксальна річ. Тому що надію тоді уряд Азарова і Янукович давали українцям дуже велику. Вони обіцяли скрізь і всюди про підписання угоди про асоціацію. Вони про це говорили однозначно. І люди спокійно, нормально це сприймали. А оцей розворот, він і викликав серйозне обурення. Тим паче, дійсно, продовження цієї всієї історії в Криму, воно, вже ідучи далі, воно мало вкрай негативний наслідок для подальшого розвитку сценарію. І знову ж таки, до питання державного перевороту, що ви вкладаєте в революцію гідності. Це, ви знаєте, все філософські поняття. Кожен вкладає своє те бачення і відчуття, чому це відбулося. Я теж все розумію, тому і запитую. Тому я думаю, цікаво, що глядачам, що ж це таке, всі говорять, але ніхто не розуміє конкретно. Ще раз говорю, кожен для себе визначає категорію і дефініцію революції гідності, а революція як революція, тому що фактично такого, як на мене, це образна назва, фактично самої революції не відбулося. Бо я маю 100% переконання, аби Янукович залишився в Україні, ми мали б абсолютно інший сценарій розвитку подій далі. Ми провели б дострокові президентські вибори і парламентські, я думаю, вони були б одночасно проведені. І все було б більш-менш спокійно. Ніякого судилища чи суду, називайте як кому завгодно це, над Януковичем не було. Чому кого судилища? Тому що мені не подобався сам процес. От розумієте, тут він виглядав доволі якось натягнуто. Але менше з тим, це така візуальна оцінка, бо чому засудили за державну зраду, але не було у нас суду над справами, які стосуються його корупційних діянь. Вибачте, це трохи маячнею виглядає зі сторони наших гасел боротьби з корупцією. Тому, повертаючись до революції гідності, як події, яка тоді відбулася, вона й мала наслідком зміну, приходу до влади інших людей. Якщо коротко підсумувати, це філософське питання, і кожен визначає сам дефініцію. Однозначно, що філософське питання, тому що ми намагаємося всунути в нього збройний переворот, розумієте? Я вже чую цю дефініцію неодноразово. Я не сприймаю її. Вона мені є неприйнятною. Дякую. Тому ми мусимо про це говорити, дійсно, коль питання підстало вже. Дякую. І у нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Так-так, Кременчук, Полтава, Юрко Друг. Це питання такого плану. З огляду на те, що зараз і Канада бере
майже мільйон українських заробітчан. І Німеччина бере, і Чехія. Всі зацікавлені в українських заробітчан. З огляду на це очевидно, що в грудні 2020 року курс гривні буде 18 гривень за долар. Можливо, навіть 15. То скажіть мені, будь ласка, чи справиться бюджет України з розрахунками? І саме основне запитання до ведучого. Чи будуть звільнені ваші звукорежисери за те, що дякую, не можуть налагодити зв'язок зі слухачами? Дякую, зрозуміло. Я думаю, що ми будемо розбиратися в цьому питанні. Пане Ярославе, як ви відповісти? То складно мені так напряму побачити. Звукорежисера чи? Ні, ну, це окреме питання. При зв'язок те, що велика частина, я так розумію, слухач переконує, що велика частина українців покине територію України, і це призведе до зростання курсу. Польща, Німеччина, Канада роблять всі умови для того, щоб висококваліфіковані, освічені. Ну, це не тільки українці, загалом, щоб громадяни. Вони приїжджали до них. Але ж ми розуміємо, що зараз, якщо подивимося на рівень життя, зарплат, там, робочих місць, ну, це очевидно, що Україна в цій конкуренції програє більш розвинутим державам. І це лише питання часу. Ну так, створюється. Є проблема з робочою силою, та країна, звичайно, не створить умови для того, щоб там громадяни інших країн приїжджали до них. Це не тільки України стосується. Щодо того, що це напряму настільки вплине на курс долара, я не думаю, що це один єдиний такий чинник, який однозначно впливає. Може, слухач має на увазі те, що буде великий притік доларів сюди, так, з тих, щоб. Ну, не знаю, це абсолютно речі, як на мене, ну так важко судити і говорити про те, що там буде якесь різке падіння, які воно матиме наслідки. Дуже величезна кількість факторів на це впливає, точно не є одним і єдиним громадян. Пане Валерію, як ви вважаєте? Тобто, якщо такі умови створюються у більш розвинутих країнах, якщо дійсно з України дуже багато кількість населення поїде до закордонних країн, яким чином це вплине на економіку і що залишиться? Хто залишиться, вірніше? Як не парадоксально звучить, але в цій всій історії є позитивні моменти. Справа в тому, що відтік робочої сили з України провокує збільшення середніх зарплат в приватному секторі для того, щоб утримати їх на цій території. І вже мало-помалу, але ринок, ну, сам себе лікує в цій частині і намагається регулювати. Тобто збільшується плата за різні послуги, товари, відтак і підприємці, які створюють робочі місця, можуть платити більше заробітні плати одні, а інші просто, ну, йдуть з ринку, вони зникають, банкрутіють. Це нормальний природній процес. Але, звісно, це не є вихід із положення, тому що загальна сума фінансового потоку, який є в Україні, вона від цього не змінюється. Чому не змінюється? Тому що держава не створює сприятливих умов для розвитку приватного бізнесу. А відтак створення робочих місць. Вона повинна створити умови. Не робочі місця, а умови. Яким чином це вона може робити? В першу чергу, проведенням якісних реформ, яких сьогодні абсолютно немає в Україні. Першою такою мала б стати податкова реформа і, звичайно, абсолютно інший підхід до політики публічних фінансів, що стосується саме в частині розпорядження державними коштами та збирання податків. От в цій частині дійсно політика сьогоднішнього уряду вкрай, ну, непрофесійна. Навіть вони визнали на своєму рівні вже офіційно, що повний провал на кінець року в питаннях наповнення державного бюджету через нестабільну курсову політику. І от я думаю, що дозвонювач, який задавав питання, ну, доволі, ну, об'єктивно, мав на увазі ще і той фактор, що багато заробітчан, які будуть виїжджати з України, будуть направляти свої кошти сюди, і таким чином вони будуть впливати на курс долара. Звісно, це має певний вплив, але не визначальний. Тому що визначальний вплив для шановного дозвонювача, я хочу сказати, має саме курс політика Національного банку та Міністерства фінансів в питанні формування внутрішнього та зовнішнього боргу. І от саме формування внутрішнього боргу стало тим каменем спотикання, що на сьогоднішній день ми маємо такий, ну, ненормальний курс долара. Він дуже занижений, а зміцнення курсу гривні не призвело до росту економіки і призвело до того, що бюджет не отримав сьогодні 51 мільярд гривень. Це за офіційними даними. А загалом, то я думаю, недоурахування до бюджету в силу різних причин, в тому числі корупційної складової, склали понад 100 мільярдів гривень. Що, які прогнози на наступний рік? Справа в тому, що в державному бюджеті на 2020 рік закладено знову
проведення аукціонів внутрішньої державної з продажу облігацій внутрішньої державної позики в розмірі 300 мільярдів гривень. Це майже вдвічі більше, ніж у поточному 2019 році. А за тому, які відсотки? Відсотки останніх аукціонах вони суттєво знизилися, це правда, 13-15%. Але це все одно дуже дорого. В порівнянні із ставкою Національного банку України це нормальні відсотки. Я вам хочу сказати, з урахуванням інфляції розумної в межах 10, для погашення цих облігацій в періоді рік, два, три – це нормально. Ми отримаємо навіть здешевлення наших цих позичкових коштів за рахунок того, що це облігації у нашій національній валюті. Але в цій частині було б добре, аби Національний банк проводив нормальну політику. Що я маю на увазі? З приходом в Україну коштів нерезидентів для викупу облігацій внутрішньої державної позики, що суттєво впливає на курс національної валюти, потрібно проводити інтервенції з викупу іноземної валюти доларів. Такі дві інтервенції були проведені позавчора і сьогодні. І на обмінниках сьогодні ви вже бачите плюс одну гривню до курсу долара. Дякую. Зрозуміло. Пане Ярославе, от як ви вважаєте, це таке коротке запитання, а може оцю політику, ну якщо держава нічого не може зробити з тим, що дуже багато там сотні тисяч, там мільйони людей їдуть за кордон, можливо, політику треба державі визначити в цьому напрямку, що їдьте за кордон, але залишайте свої родини тут, в Україні, та переводьте кошти за кордону до України, і таким чином про це, мабуть, не прийнято говорити, але, можливо, все ж таки потрібно все, просто про це говорити і зробити це політикою держави, якщо держава не в змозі з Кабінетом міністрів реально побудувати нормальні робочі місця. Ну, змусити когось жити без, розділяти родину, ну, напевно, це складна державна політика, говорити, хай чоловік виїжджає, чи дружина, тут сім'я залишається, це складно. І справді тут же наклалось відразу декілька факторів. Той факт, що, звичайно, легше стало вільніше українцям виїжджати за кордон. Другий, звичайно, рівень ну, життя, скажімо, не такий, як би хотілося. Але тут ще є важливий один фактор, який співпав в часі, що це вже фактично така друга-третя хвиля міграції, звідси, що мається на увазі. От, власне, те, що ви кажете про сім'ї, багато хто вже 10 років більше там перебував, і зараз, власне, їхні сім'ї починають туди виїжджати. Я так розумію, це ще окрема історія. Конкретно зменшується кількість валютної виручки, яка перераховується за кордоном до України. Вона не зменшується за рахунок того, що туди сім'ї виїжджають, і фактично це зменшується потік. І держава, до речі, з цього приводу там робила висновки навіть. Ну, там суттєво не зменшується за рахунок того, що є багато хто перший виїжджає, тобто сім'ї, так? Але те, що проблема зараз є серйозна дуже в тому, що справді виїжджають цілими сім'ями, це серйозно. І тут же справа не тільки там навіть в створенні там чи робочих місць, ще що. Тут поняття самого рівня життя, самої якості навіть життя. Так, для багатьох громадян, які туди виїжджають, це стає визначальним там фактором. І там та різниця в сотні, там декілька сотень доларів зарплати не є дуже часто вже визначальною. На жаль, велика частина, особливо молодих громадян, вони їдуть просто там, де краще і все. Дякую. Повернемося до теми обміну полоненими. Тобто я на практиці пройшов оці етапи, як громадянина України змушують до цих обмінів. Тобто з різних причин, з моєї точки зору, багато кримінальних справ політичних зі статтею там зрада батьківщині, там тероризм, таке інше, вони фальсифікуються. І таким чином з різних причин, можливо, співробітники СБУ хочуть підвищення отримати, чи треба показати якийсь результат роботи, там, боротьби з агресором, таке інше. Ну, щось вигадують. І таким чином вони відкривають кримінальні справи на якихось там адміністраторів груп соціальних мереж, вони ловлять журналістів, там таке інше. І таких людей доволі багато. Я от знаю це на собі, коли тебе ні за що закидують у СІЗО, а потім кожні 3-4 місяці приходить прокурор і каже, ну що, в тебе є вибір, чи ти будеш до кінця віку свого сидіти в тюрмі, чи поїдеш на обмін. Ну і ти говориш, ні, я ж нічого не винен, ви ж повинні розібратися, ні, добре, сиди ще. Я говорю, так мені ж все ж таки, можливо, мене на наступному судовому засіданні звільнять, бо я ж не винуватий, є ось докази. Ну, він каже, ні. І мене дійсно не звільняють на наступному судовому засіданні. І так рік, два роки. В деяких це 3-4-5 років. Що Берку це, наприклад, ну, я зараз Берку це не дали приклад, але там є побільше. І
От як робити, як бути цими людьми, яких фактично змушують йти на обмін, заганяючи їх в такі умови? Ну, я не знаю. Я думаю, що якщо ви таке пройшли, то ви краще можете це пояснити, як бути в цій ситуації. Я не знаю. А от що робити з правоохоронними органами, і щоб уникнути такої ситуації? А це вже інше питання. Оце вже якраз інше питання, по суті. Тому що дійсно до правоохоронної системи дуже багато претензій на сьогоднішній день. І ви знаєте, якась така парадоксальна історія. У нас правоохоронна система, яка була при Януковичу, при Порошенку, при Зеленському, вона так і кочує від одного періоду до іншого. Тому ми маємо те, що маємо, про що ви говорите. Розумієте? І воно нічого не змінюється. Тому і люди виходять на вулиці і протестують. Дивіться, і знову виходять на вулиці і протестують, і при Зеленському. Є ж, є. Тому це саме питання до того, до формування правил, за якими ми з вами будемо жити. А правила формуються законами. От які закони наухвалювали, як вони контролюються, як вони на якомусь етапі моніторяться, збираються дані, вносяться правки, ну такий ми маємо результат. Тобто закони наухвалювали, вони влаштовують тих, хто керує державою. Тому ми маємо те, що маємо, як казав Леонід Макарович. Все, що я вам можу відповісти. Дякую, пане Ярославе. З цієї ситуації, що робити з саме правоохоронними органами? Адже ми розуміємо, що, наприклад, правоохоронці розуміють, якщо справа фейкова, і це дійде там до касаційної інстанції, до вищої інстанції чи до Європейського суду, в них будуть проблеми. І тому у них така ситуація створюється, коли вони розуміють, що потрібно цю людину обов'язково здати на обмін. І роблять і у СІЗО, і фактично всі умови для того, щоб цю людину перш за все здати на свій обмін і закрити це питання. Ну, це якби це була єдина проблема в роботі правоохоронних органів. Тобто тут по різним справам, категоріям такого можна багато знайти. Тут я можу десь... Ну, так, я з вами погоджуюся із кримінальними справами. Ну, дуже там дуже... Тут... В принципі, ситуація вона стандартна, але просто з політв'язнями і цими обмінами вона просто так вилізла на поверхню, дуже гарно це видно. Ну, от, наприклад, історія, як абсолютно така була запущена конвеєром з Луценком, так, за угодою слідством, так, коли величезна кількість людей звільняється, то що там, куди, а яка мета от, звільнення? Та людина звільнена, кого вона давала свідчення, того, кого вже в Україні нема, справи не закриваються і так далі. Тобто багато є питань, і різної форм тиску можна знайти. Я погоджуюся в тому, що ну, по справам, особливо, де стосується державної зради, всіх таких серйозних пафосних речей десь, є, коли це оправдано, і справді є доказова база, а часто це ну, дійсно ну, такі дивні речі, формулювання, навіть коли ти чуєш з уст правоохоронця, це про тому, що величезна кількість громадян і чиновників, навіть які підписували певні рішення і так далі, вони ухвалювали їх, вони на волі, при тому, що виголошують різні гасла, і саме головне вчиняли дії конкретні. А так, адміністратори груп там за висловлені якісь певні мережі і так далі, дуже часто ну, виглядають ці справи дивними і надуманими абсолютно. Тому погоджуюся, що ну, тут можна всі однозначно так говорити про всі справи, але загалом різні дуже речі. І взагалі, знаєте, там, ну, можемо пригадати там, із виборів минулих і так далі, ну, тобто, хто працював десь на політичних опонентів, там уже рука Кремля і з'являється ціла цепочка, там хтось когось паспорт, хтось десь колись щось сказав, там, і пішла вся вже цепочка, 30-40 людей там йдуть по справі. Звичайно, що ну, таке мало місце, і, на жаль, і зараз має місце. І в той же час по реальним особам, по яким треба було б вести справу, вони не ведуться. Просто дивна ситуація складається, ми ж розуміємо, що зараз у нормандському форматі домовилися про обмін всіх на всіх. Але СБУ ж нікуди не зникло, і вони як фабрикували справи, так і будуть фабрикувати. І тобто ми зрозуміємо, що це через місяць, два-три співробітники СБУ будуть рапортувати, що вони поборолися з Путіним ще 10-20 якихось тих самих адміністраторів мережі ВКонтакті затримали, вони вже дали покази, і вони от зрадники Батьківщини, їх треба тоді теж на обмін, тому що з ними робити. Ну, ви ключове сказали. І фактично це буде замкнута цепочка. Ну, ви ключове сказали, що не всі хочуть, не всі відповідно повертаються. Ми навіть зараз чули підводці до початку програми, скільки там 40 громадян називалось, так, які не погоджені на те, щоб є такі, які відмовляються. Ну, звичайно, і вони цю процедуру приходять. Тому сказати, що там насильно хтось когось вивіз, це один елемент, і другий
те, що там є передбачено, як правило, більше звільнень, це там, чи поруки, там, чи домашній арешт, там, різні речі. І за першим завизом слідчого мають можливість повернутися. Так, будь ласка, можна повертатись, проводити далі слідчі дії, що по цьому рішенню суду. Не зрозуміло, що було, що буде далі, прецеденту ще не було, щоб хтось повернувся після обміну, але юридично, ну так вона виглядає складова. Тобто, я думаю, тут по кожній справі окремо треба дивитися, але я допускаю таке, що справді можуть в першу чергу намагатися обміняти якраз власне тих, де справи ну, такі сумнівні, щоб швиденько прикрити, потім людина не явиться на слідство і вже відповідно автоматично. А не вважаєте, що на мінський формат і на нормандські домовленості можуть все ж таки впливати той факт, що фактично мінські домовленості домовилися обміняти всіх на всіх, а ще там за місяць нові люди опинилися в в'язниці, яких потрібно обміняти. Наскільки я знаю інформацію всіх встановлених на всіх встановлених. Там так прозвучало. Ну, тому так, що зараз 200 на 200 говорити, я не чув цієї інформації, можливо там щось змінилося. Тому важко говорити. Я маю сумнів, що всіх на всіх поміняють от нині. Чекайте, ну але теж ситуація, коли громадяни України на своїй території, в Україні, в Луганську, Донецьку, за те, що вони вивішують державний прапор, вони сидять в тюрмі. Ну, це теж вони сидять в підвалах. Ну, за що? Так само і там напаковують, вибачте, десятками, сотнями. Обмінний фонд формують. Тому, така ж ситуація, я думаю, такі, що з тієї сторони теж. Такі елементи мають місце десь бути, і того, на жаль, нікуди не уникнемо. Бо, звичайно, що цього треба зменшувати, якомога впливати. Але той факт, що можуть бути певні зловживання, очевидно. Але повторюсь, тут питання в тому, що все-таки тут є правова система, яка б вона не була, там це абсолютно не правова система. Ну, я думаю, що і з нашої сторони, і з тієї сторони, все ж таки, в новому році це коло, таке от послідовність цих арештів, вона все ж таки зупиниться, і ми будемо йти далі. Наразі йдемо до інших тем. Формулу Штайнмайера можуть трансформувати. Про це заявив керівник фракції «Слуга народу», член комітету з питань реінтеграції окупованих територій Максим Ткаченко. Ми хочемо цей закон перезапустити, адже після останньої зустрічі у Парижі стало зрозуміло, що ми зможемо зрушити позицію Російської Федерації. У нас з'явилося нове вікно можливостей на цьому треку. У деталі цього процесу посвячені дипломати, але по тій інформації, яка проскакує, з'являється надія, що формула Штайнмайера, що лежить в основі чинного закону, зможе трохи трансформуватися. Нагадую, на зустрічі у Нормандської четвірки 9 грудня сторони погодили особливий статус Донбасу за формулою Штайнмайера. Згідно з нею, тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в ОРДЛО має діяти на постійній основі після проведення місцевих виборів за українським законодавством та публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись за міжнародними стандартами демократичних виборів. Пане Валерію, як ви можете прокоментувати цю новину і це все ж таки пришвидшить якимось чином мінські домовленості і все ж таки повернення Донбасу, чи отакі намагання змінити щось десь, якусь кому, якесь речення додати до цього процесу, воно ж може просто загальмувати? Швидше гра на підвищення, вона не має нічого спільного з реальністю, тому що є рамковий документ, який був ухвалений, він діє, від нього ніхто відходити не буде, це Мінські угоди 2. Бо вони є фактично тим надбанням зустрічі четвірки. Якщо ви почнете щось міняти, треба їх перепідписувати. От достатньо однієї сторони, щоб їх не підписали, і тоді угод ніяких немає. І питання все, воно просто знову актуалізується, бойові дії будуть актуалізовані також, а це, відповідно, нікому не треба. І є в усіх розуміння, так само, я думаю, і у Зеленського, і у представників, ну, я не думаю, що це офіційна позиція була озвучена, що, мовляв, там щось буде змінити. Зеленський це озвучив. Путін дав однозначно зрозуміти, що ніхто нічого змінювати не буде. Єдина проблема, як на мене, сьогодні заключається в тому, що давайте повернемось до 2016 року, коли перша тезу формула Штайнмайера озвучив Порошенко за підсумками зустрічі в нормандському форматі. І тоді він обіцяв провести нам дорожню карту. Це фактично той план дій, про який зараз говорять, його готують, його поки що немає. Якби він тоді був напрацьований, то я думаю, що ми вже заморозили б цей конфлікт, тому що
Ми розуміємо, сценарій до чого йде? До заморозки конфлікту. Буде побудований кордон по лінії розмежування, який вже будується. Буде та сторона, буде ця сторона. Угу. Будуть там звинувачення, такі дзвінки, як це зараз були, вони далі будуть лунати, що все рівно неправда. І буде це надовго, на десятки років, поки воно все не втрясеться. Тому що я іншого варіанту виходу зараз поки що не бачу. А змінювати щось у законі, ну, можливо, змінять в частині у законі про... тому, який він діє сьогодні. Але це ніяк не вплине на загальний процес. Угу. Можна переставити дві літери, але мова тут швидше йде про Мінські угоди. От вони, їх міняти не будуть. А це все ж зараз вони говорять, там думають, ну ми щось змінимо в законі про особливий статус. Теза звучала, ми будемо готувати новий законопроект про особливості місцевого самоврядування ОРДО. У мене запитання, який? Фактично в тому законі все прописано. Пункт 11, він повністю виписаний. Єдине, що не вистачає до пункту 11, це закону про амністію. Якби він був, то вже питання з обміном, воно б стояло трохи по-іншому. Угу. Ну так, це зрозуміло. І в нас є телефонний дзвінок від нашого дозвонювача. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір, Черев. По-перше, хочу вам сказати, що дивіться, на вільний канал, вільний журналіст. Журналіст нормально себе витягує. Оператори можуть дозвонитися. Я би це там попередньому... Ви в прямому ефірі дуже мало часу. Сформулюйте, будь ласка, своє питання. Я хочу сказати, на спільний канал все на добре. А переговори йдуть добре. Дивіться, тепер це хочеться. Відносно переговорів. Президент пішов, дивитися на переговори. І нам треба, щоб ми, і щоб щось правильно сказав президент Російської Федерації, що треба сідати за цей переговор з тої сторони ДНР, ДНР. Із України. Надо розмовляти, не треба боятися. Ми дійдемо до хороших успіхів. Це наші українці. Ми всі українці. Ваше питання зрозуміло. Пане Ярослав, ну я думаю, питання це стосується щодо все ж таки, якщо з тієї сторони українці, з нашої сторони українці, і в мінських домовленостях все одно сторони конфлікту визначені, чому все ж таки не сісти за стіл перемовин і не пришвидшити цей процес з представниками непідконтрольних територій, якщо я правильно розумію нашого дозвонювача? Ну, от, власне, я колега про це говорив на початку програми, такі, в принципі, переговори, хай вони не називаються, прямо ведуться. Ведуться давно і постійно в рамках таких, ну, цієї групи так званої. Да, тим, що я думаю, що це цей рівень, який максимально можливий і, в принципі, достатньо для вирішення цих питань, що мається на увазі поточних оперативних. Всі інші, це питання, звичайно, так, а всі інші питання, приводу. Вони є політичні. Це не є політичні суб'єкти, ці території утворення. Ну, тобто, як ми переговори ведуться з Росією? Зрозуміло, що мрія Путіна – це те, що він, напевно, вирішував з Вашингтоном, так, якісь нагальні питання. Тут українці між собою, а ми зверху таку конструкцію будемо вирішувати. Так. Ви будете впливати на Київ, ми будемо впливати на ці території. Ну, це абсурдна логіка. І, звичайно, вступ в якісь прямі переговори, так, в такому вигляді, якби це, ну, я розумію, що йдеться так, за стіл сідає президент України, і там з цього боку сідають незрозумілі особи, і це все під пафосом, під двома прапорами, чи як це має взагалі виглядати. От, важко зрозуміти, от так хтось бачить цей переговорний процес. Ну, це абсурдна історія, абсолютно вона неможлива, неприпустима, і не буде робити жоден президент України на даному етапі під цього. А от є ця група. Вона працює так напіввідкрито, вирішує цілу низку питань, до речі, які затверджені на політичному рівні, як їх вирішити. І цього, ну, предостатньо на даному етапі. Щось змінити дуже складно. І нав'язання цих тез до прямих переговорів, це ще й в тому. Але в чому важливо, буквально закінчиш річ, як тільки ці переговори відбудуться в такому вигляді, де от Україна і з боку інші сторони, ну це визнання фактично громадянського виняткового конфлікту без елементів втручання зовнішньої держави, що абсолютно не відповідає дійсності. Це абсолютно інтервенція Росії супроти України. Не так, звичайно, там є елементи громадянського. Я додам, якщо представників непідконтрольних територій, очільників так званих цих республік, є бажання справжнє, дійсно вже завершити цю війну, то як мінімум вони повинні були б зробити на своєму рівні офіційну заяву, що да, ми підтверджуємо, Україна зробила підконтрольну територію, що наші представники є в чотиристоронній, навіть я її називаю, контактній групі. Все, питання б знялося, ми б з вами тут його не обговорювали. То в мене є апеляція. То хто чого хоче? Хто чого хоче? Я вже, ну, вам скажу відверто, що суспільство не дуже однозначно сприймає позицію Зеленського в питанні реалізації Мінських угод. Багато є прихильників того, політики Порошенка. Він же ж їх підписав, а виконувати не збирався. Ну, це ж в реалії. Вони навіть підтвердили. Сьогодні він, Зеленський, маю на увазі президент, продовжує логіку цих Мінських угод в практичній площині. Але обмін і все решта. Угу. Тому це вже крок, який зробила Україна,
на зустріч цим так званим республікам. І в цій частині, ну, звичайно, ну, як, ну, сказати, ви, ну, повинні це розуміти, врешті-решт. А з вашої точки зору, такі заяви щодо там можливого перепідписання там формули Штайнмаєра та зміни мінських домовленостей зі сторони партії «Слуга народу» та інших там спікерів, це, можливо, таке загравання з агресивно налаштованими людьми, які проти виступали формули Штайнмаєра, які там влаштовували акції «Ні капітуляції», і фактично от вони виступали проти всього цього, це все фактично підписали на нормандській зустрічі, і кудись вони всі зникли. Ви знаєте, справа в тому, що заяву то робить депутат від «Слуги народу». Тому якось важко запідозрити, що він буде підгравати саме тим активістам, які організовували акції «Ні капітуляції», бо це точно не «Слуга народу». Я маю на увазі, можливо, він просто каже те, що вони хочуть почути. Ні, чекайте, він же ж представник «Слуги народу». Він представник президента фактично в парламенті. Угу. Тому він не може говорити проти президента. Позицію ж ми президента щойно обговорили. Він за реалізацію Мінських угод і проти всяких там походів. Я веду до того, що сьогодні у «Слуги народу», ну, як на мене, немає єдиного центру комунікації, який би формував достатньо правильно меседжі, які треба озвучувати, тому що, ну, депутат озвучує, мені видається, свою позицію. Зеленський в цій частині зробив заяву за підсумками зустрічі в Парижі 9 грудня, і він там озвучив, що, можливо, да, щось ми там хотіли змінити. Путін сказав ні. І зверніть увагу, після цього жодної тези з Офісу президента в цьому відношенні не було. Була лише заява про те, що закон про особливий статус, особливості місцевого самоврядування, ну, про особливості ОРДЛО, він продовжує свій термін для того, щоб підготувати новий законопроект. Хоча от в наступну, в другу частину цієї тези, я її не вірю, я вам говорив, що нового законопроекту, закону бути не може. Можуть бути додаткові, ну, закон про особливості, вибори, да, про вибори за окремим законом вони починаються. Там все виписано. Єдина сьогодні, єдиний камінець спотикання – це зміни до Конституції. Власне, на чому наполягає Росія, ну і квазі-республіки. Відтак, я думаю, що десь посередині зійдуться. Сьогодні певне компромісне рішення, ну, як на мене, воно, ну, неадекватне до Конституції в частині можливості передбачити в Конституції ухвалювати закони для окремих територій. Дякую. Ні, це неправильно. Там швидше треба підходити системно до адміністративного поділу нормально і вже тоді виписувати. Дякую, зрозуміло, і йдемо далі. У новому році більшість українців хотіли б здоров'я та миру на Донбасі. Такі дані опитування фонду деменініціативи імені Ілька Кучерєва. Отже, майже половина опитаних українців у новому році хотіли б отримати здоров'я. 40% прагнуть миру на Донбасі. Гроші, кар'єра та гарна робота відійшли на другий план. Цим благом віддали перевагу менше третини опитаних українців. Дійсно, хочеться вірити, що 2020 рік принесе Україні мир. А чи вірять це українці, з'ясовував наш кореспондент Артур Журбенко в рубриці «Одним кадром». Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося в дуже такій казковій атмосфері, де антураж Різдва та Нового року панує скрізь. І в такій атмосфері ми вирішили поцікавитися у звичайних людей. Чи варто чекати на мир у 2020 році? Всі відповіді, як завжди, на одному кадрі. Ну, а вам гарного перегляду. Так, обов'язково. Тому що це дуже хороший рік впереді нас. Дуже на це надіюсь, сподіваюся. Дуже вірю в це. Звісно. Обов'язково буде. Звичайно. Буде. На більше щастя, да. Я думаю, да. Буде. Обов'язково буде. Я думаю, не буде ще. Ще рано. А на вашу думку, коли? Десь приблизно в який термін? Мені здається, мир буде тоді, коли мир прийде в голову людей. Ну, думаю, да. Я теж думаю, да. Надіємося. Да. Хочеться надіятися, але, напевно, ні. Але хочеться дуже надіятися на це. А на вашу думку, приблизно в які терміни буде? Можливо, через рік десь. Через рік, так? Думаю, що ні. А
А в які терміни приблизно ви вважаєте це можливо? Не знаю, років через 5, думаю. Обов'язково. Звичайно, це ж Україна. Все можливо. Ну, ви вважаєте так чи ні? Ну, я вважаю, що так. Конечно, будет. Нужно в это верить. Конечно, будет. Ну, все залежить від людей, від влади. Ну, і, мабуть, від Бога. Це не перше. Я не провидець, але хотілося б. Буде. Знаю. Як ви вважаєте? Надіюсь, що будемо. Ну, так, ми надіємося. Як мені здається, все ж таки нормальна така статистика. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політичні аналітики Ярослав Макітра та політичний експерт Валерій Клочук. Дякую за розмову, а з нашими телеглядачами я не прощаюсь. Продовжимо за кілька хвилин, не перемикайте.